Дві проблеми, з якими я стикаюсь найчастіше. Перша – це відсутність коректного відслідковування цілей, або воно взагалі відсутнє, або воно працює некоректно. Друга проблема це відсутність структури рекламних кампаній або рекламної кампанії. Ці дві проблеми є найкритичнішими. Критичніше них немає жодної. Сьогодні ми поговоримо конкретно про структуру рекламних кампаній на прикладі проєкту, який до мене зайшов. Це сервіс таксі в Києві, агрегатор таксі. І тут, зараз тут одна рекламна кампанія, їх було більше. Там було і просування додатку, але воно нам поки не потрібно. Є рекламна кампанія, основна рекламна кампанія, яка генерує лідів. І що в ній не так? Візуально, наче здається, що на перший погляд виглядає, наче є структура якась, да? Там розділені ключі по групам, наприклад, там дешеві таксі, таксі ПГТ, таксі Київ, наче тверезий водій, міжгород, міжміське таксі, наче і виглядає логічно. Візуально, скажімо так. Перше, що кидається в очі, це те, що брендова реклама, хоч вона тут і не суттєва, вона все одно знаходиться в рекламній кампанії з іншими ключами. Це не ок взагалі. Брендова рекламна кампанія завжди виноситься окремо. А якщо заглянути вже всередину, безпосередньо, цих груп оголошень, вже розумієш, що не все так, в принципі, і добре. Наприклад, заходимо сюди. Група називається «Таксі Київ». І тут, в принципі, все, що можливо, всі ключі, які можливі, що пов'язані з таксі, не тільки Київ, вони знаходяться тут. Просто тут все. Київська область, драйвер, таксі Позняки. Окей, Позняки, окей. Причому тут воно типу українською мовою, а ключі є не українською мовою. І, тут, коротше, з ключами тут повний якийсь бардак, тут і міжміське таксі, хоча ми бачили там групу оголошень, пов'язаних з міжміським таксі. І найцікавіше, що тут цих ключів 69. Ефективна структура групи оголошень – це до 20 ключів. Це те, що Google говорить, це те, що показує практика. 20 ключів в групі оголошень, які зібрані за певною ознакою. Тут ознаки немає, тут просто накидано, як говорять в народі, срало, мазало, ліпило. Жахливо. Не знаю, що більше сказати. І таке саме по іншим групам. Якщо подивитись, там, наприклад, таксі ПГТ. Тут накидано, в принципі, всі, ПГТ, я думаю, це було трошки іронічно сказано, накидані міста навколо Києва, і всі вони звантажені, знову ж таки, в одну окрему групу. Я вчора перевіряв семантику по багатьом з цих міст, більш-менш великих, там Бровари, Ірпінь, Бориспіль. Там є окрема, дуже хороша семантика. Тут логічніше всього було їх, і те, що я буду робити, їх буду розносити по окремим, кожне місто, не всі, тому що є села, ПГТ, вони будуть рознесені в окремі групи оголошень, для того, щоб я міг потім написати оголошення максимально релевантні для кожного міста, а не просто, таксі, і ніякої прив'язки до геолокації. Тут скинуто все в одну. Знову ж таки, 33 ключі. І так, якщо взяти кожну групу оголошень, просто якийсь хаос. Всередині якийсь хаос. Дешеве таксі.ру. Що тут у нас? Таксі, бюджетне, недорогое.
Ну, я вже мовчу про точну відповідність. Я не знаю, яка тут задумка була. Ну, знову ж таки, 68 ключів у нас тут. Таке, наче, я не знаю, наче цю рекламу налаштовувала людина, яка налаштовувала її останній раз років 5 тому. Ну, тобто не враховуються взагалі ніякі сучасні тренди. Просто, ну, це просто жахливо. Таку структуру не можна. Її потім неможливо адмініструвати. Да, є там група, наче таксі Київ, але там все типу скидано. Приймати рішення на основі таких некоректних кластерів ключів, ну, буде максимально важко. Тому цю структуру її треба зносити, її треба перероблювати. Вона взагалі не для просування, для нормального просування. Таке просто, ну я ж кажу, наче зліпили з чогось, скинули все. Взагалі просто жодної логіки в вибудові цих кластерів ключів. Ну, наче вони наче і логічно ось тут названі. Ну, не супер логічно, але типу була певна логіка, її можна уловити. Але всередині цих цих груп просто якийсь трешак. Просто трешак. Не робіть таку структуру. Зараз навіть Google акцентує увагу, особливо з появою там розумних компаній, що більше працюйте саме зі структурою вашого аккаунту, аніж з окремими ключами. З окремими ключами ця тема, ну, чисто моя суб'єктивна думка, вона була актуальна декілька років тому. Зараз вона, ну, не те, що сказати, що тема з ключовими словами вона не актуальна, але вона за рахунок того, що шлях користувача до конверсії, до покупки, до ліда, вона стає складнішим. Вже ось, ну, гратись з ключами вже якось не так. Воно просто вже все не так лінійно відбувається, щоб просто десь у розрізі. А в розрізі структур, в розрізі, наприклад, самих рекламних кампаній, в розрізі груп оголошень, груп ключів. Тут є сенс працювати більше, ніж працювати з окремо взятими ключами. Тому, сподіваюсь, відео було корисним. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.